dziadkowie, zaproszeni goście. Już tradycją się stało, że my tutaj dzieci, młodzież naszej parafii katedralnej zapraszamy. Розпочалася восьма велика коляда у митрополита Мічеслава Мокшицького. У митрополичій курії з 3 січня від ранку та цілий день тривало колядування дітей і молоді з парафії нашої львівської архідіоцезії. Першими завітали з колядою до курії юні колядники та їхні батьки з парафій у Семенівці та Винниках. У конференційній залі львівської курії гостей вітав архієпископ митрополит львівський Мічеслав Мокшицький. Загалом традицію колядувати в палаці львівських митрополитів цього року підтримує понад 1000 учасників із парафій цілої львівської архідіоцезії. Архієпископ Мічеслав Мокшицький започаткував колядування у палаці архієпископів 9 років тому. Раніше колядники відвідували митрополитів вдома, спершу кардинала Яворського, а згодом і архієпископа Мокшицького. Однак після того, як митрополичі курії повернули її колишнє приміщення, колядники почали приїздити з цілої архідіоцезії власне сюди. Це вже вдруге. Велике колядування відбувається під час війни. Слідкувати за виступами учасників можна у прямому ефірі на Facebook-сторінці Львівської архідіоцезії. Ено, odjechał już pociąg do Przemyśla? W tym kraju i w taki dzień nigdy nic nie wiadomo. Ale się człowiek musi narobić. Co panowie tak narzekają? Teraz to nie te czasy. Dzieciaki inne, wymagające, rodzice inni. Wczoraj tylko byłem w jednej sympatycznej rodzinie. Tecznych zakupów na ostatnią chwilę. Nie denerwuj się, kochanie. Widzę, że jest pan zmęczony. Proszę, niech pan siada. Tej nocy anioł przyszedł do Józefa. Zbudźcie dzieciątko, co tak słodko śpi. Juda dziś to niebezpieczna strefa. Syneczku mój. To dzieci do stajenki, ty nas dobrze znasz. Przenosimy, serce ma, weź dziewczynki swe. Dalej zasypia miasto, zwyczajnie się kończy dzień. Lecz ty nie potrafisz zasnąć i nagle pojawi.